Мешканці декількох сіл Заставнівського району звернулися зібрали підписні листи, звернулися до Чернівецького міського голови з тим, що вони хотіли би бути в одній територіальній громаді з нашим містом. Відповідно, вже одна сільська рада, це Горішні Щирівці, вони вже розглядали це питання у себе на сесії, і відповідно там їм пропонували різні варіанти. То один з варіантів, що якщо будуть наполягати про те, щоб була одна територіальна громада, як пропонується, що центром Заставні, то вони виявили бажання бути в територіальній громаді з містом Чернівці. Відповідно, обговорення продовжується також в селі Шубранець і Задубрівка. Частина мешканців села Чорнівка так само звернулися, це Новоселицький район, вони звернулися, але у них ще на рівні сільської ради, сільського голови ще бачення остаточного немає. Тому вчора на зустрічі з послом Сполучених Штатів Америки ми зустрічалися тільки з трьома сільськими головами, це Горішні Щирівці, Задубрівка і Шубранець, там, де люди, які проживають в цих селах, хочуть бути в одній об'єднаній громаді. Там в засобах масової інформації було інтерв'ю, і там були побоєння, що сільські голови кажуть, от як місто Чернівці прийде, забере землі. Всі прекрасно ми знаємо, що землі вже всі приватизовані, розпайовані, то зрозуміло, що ніхто ні у кого не буде забирати. Крім того, більша частина мешканців цих сіл працюють в місті і відповідно сплачують податок ПДФО в міську казну, так що особливо фінансового зиску у міста від приєднання не буде. Основні питання, які задавалися сільськими головами, відповідно, це хвилює мешканців сіл, чи не зміниться статус їхніх населених пунктів, тому що ви всі знаєте, що місцеві жителі отримують відповідні преференції. В законі чітко прописано, що об'єднання в одну територіальну громаду не змінює статусу населеного пункту, який входить. Тобто, якщо населений пункт в даний момент є селом, то відповідно в одній об'єднаній громаді, навіть Чернівецькій міській, населений пункт залишається селом. Там просто депутатський корпус уже один, село вибирає старосту села, і староста села буде членом Чернівецького виконавчого комітету. Вигода мешканців сіл, які знаходяться навколо міста, очевидна. Ми говоримо конкретно про мешканців. Основний посил, для чого мають об'єднуватись, для отримання якісних послуг. І в законі чітко прописано, що після об'єднання якість послуг не може погіршуватися. Тобто ми говоримо про обслуговування, починаючи від медичного, пенсійний фонд, соціальний захист, отримання довідок, інші адміністративні послуги. Бюджети формуються із розрахунку площі об'єднаної громади і з врахуванням кількості сільського населення в об'єднаній громаді. Тобто бюджет, коли формується державний бюджет, у всякому випадку в законі прописано, що під час формування бюджету це все має бути враховано. Тому з цієї точки зору небезпеки бути немає. Що стосується фінансових навантажень, да, ми розуміємо, що фінансові навантаження будуть. Але якщо ми будемо йти польським шляхом, то там держава і міжнародні
інститути фінансові брали на себе ту значну частину фінансування, і в законі тут так само прописано, що держава бере на себе витрати по інфраструктурі цих об'єднаних громад. Умовно кажучи, якщо ми об'єднуємося в одну громаду з селами, які я вже перерахував, Заставнівського району, то відповідно кошти на дозвільний центр, на його, скажімо так, ну, капітальний ремонт, обладнання, все, ми будемо відповідно просити у або міжнародних структур, або у державного бюджету.